Сьогодні у чтенні апостола Павла к римлянам дуже важно розуміти, чому християни, повіривши у Христа Ісуса, стали принадлежувати родство із воскресшим Господом Ісусом. Хто не вірує в Христа Ісуса, він живе в світі сьому, як, скажімо, просто некое творення, яке робить, що хоче, їсти, пити, спати, знає, що умре, і живе, як вовк-одиночка. Но православні знає, що смерть твоя все одно прийде, причому в той момент, коли, може, не чекаєш, або не будеш готовий, готовляться бити к смерті, готові кожний момент. Хоч день, рано, вечір, кожний день, кожна минутка є нам виділена як іспитання, як дар. І ще ми прожили. Чому християни встають рано і кажуть: слава тобі, Господи, що ти вернув нас к житті, бо, кстати, сон равносильний смерті. Коли чоловік спить, він уходить. І тому многі люди помирають во сні. Рано ми, коли пробуждаємося, ми славословимо Господа і просимо благословення трудитися, осознаючи все, чим ми обладаємо, не нашої Божої, і нашої кругом, що маємо, і само життя нашої. А тому православних не виникало вопроса, робити добре чи не добре робити, так чи не так. Ми знаємо, як поступати, так і поступаємо. Но проблема, якщо попадаємо на період правителів, котрі вмішуються в релігію, починаються гоніння. Не тому, що ми погані, тому, що ми маємо одинаковий погляд. Уже 2000 років православні християни не змінюють своїх поглядів. Саме удивительне, що 10 мільйонів слав'ян або півмільйона русинов у Європі нині хотіли там знайти некое християнство. І увиділи, там храми полупусті, десятки тисяч храмів продані. Так де ж християни? А наші люди кучкуються, глядають священника або просто моляться разом. Показали, що православне християнство – це подлинне християнство, і то стало понятно, що коли приходить біда велика, то віра православна є жизнеутверждаюча. Наш народ, жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, 1150 років назад прийняли православ'я і отримали письменність. Письменність, яка тепер у церкві є, але вона равносильна, почти ідентична нашому розговорному язикові. В той час, коли ми, слав'яно-русини то називалися, ми вже мали письменність і православ'я, масу європейських народів ще не существувало. Не существувало ще італійців, ні французів, ні німців, не существувало ще англійців. Пізніше вони сформуються як Германія, із 70 княжеств, вдруг стане одну державу, і один язик переможе остальні. Наш язик церковнослав'янський, який нам не потребує для переводу, нині тим же молимося, як молилися 1000 років назад наші предки. І тому зря на подвиг Іоанна Сочавського вспомнимо. При всіх періодах і при діалогах із властями або сильними міра сього треба пам'ятати. Говорити треба не то, що придумаєш собственними думками, а просити Бога: Боже, дай нам думку, дай нам тут і слова, які би ми могли показати нашу віру, як ми віруємо, в що ми можемо согласитися, а в чому ні під яким видом, вплоть до смерті. І тоді ми, в случаї чесного правителя, служимо добре, мирно маємо. Якщо є правителі більш жорсткі, тоді починається гоніння. Чому? Цей світ не признає наше право вірити так, як ми хочемо. Хоча записано в законі, але сильні міри цього закону не читають. Їх не цікавить закон, їх цікавить те, щоб його мнення було реалізовано. А в цьому і причина конфліктів. Господи, благослови нас, щоб ми молитвами Іоанна Сочавського, святителя Нікіфора і молитвами наших святих були б способні у всі времена, як і наші предки, оставатися людьми християнами православними. Ведь
деколи сміються, або смішком кажуть, що жителі Закарпаття, не виходя з свого дому, ставали громадянами 5 країн. Це правда. Но не договарюють наші опоненти головне. При всіх 5 державах ми сохранили національність, язик, культуру і релігію. А это ми жили вначале самі, потім прийшли мадяри, потім образувалася Австро-Венгерія, Австро-Мадярщина. І ми 1000 років жили в іносередів другів і вистояли. Як? А ми не міняли свою релігію. І навіть частинку наших забрали в унію. Ну й уніяти сопротивлялися, не давалися, щоб одорвати від них православну віру, суть релігії. Господи, по молитвам Божої Матері поможи нам, щоб ми держалися своєї віри древньої православної, то й були б діти Божі. В кожний період, як кажуть, де ми були, мали 5 держав, 5 громадянств, при всіх громадянствах ми показали приклад законопослушності. І в сьогоднішні дні ми віруємо, що ми законопослушні громадяни своєї країни нині, але в вічності віруємо. Разом із вірними дітьми Божими і з нинішніми святими зможемо і ми наслідувати Царство Божє. Амінь.